Кривой Рог. Да, Александр Бушковка, все получено. 150 давайте километров. Запорожье послушаем, может вы свяжетесь. Запорожье, это Кривой Рог, принимаете прием? Да-да, очень ближнее прохождение, редко такое происходит. 5-9, проходите практически Запорожье, Александр, 11-39, QSL. Да, 11-39, еще один Александр, так что три Александра собрались, еще из Донецка, Александр. Послушайте его, пожалуйста, Донецк для Запорожья, прием. Донецк, Запорожье, принимали? Да-да, стандарт, это Кривой Рог 399. Добрый день, тоже 9 баллов, очень громко. Александр, 399 для Дружковки, прием. Это очень редко такое бывает. Борис Волочин, Запорожье слышали? Давайте я на Запорожье передам, пожалуйста, Запорожье. Абсолютно, Донецк не принимал, принимаю только вас. По аппаратуре у меня один квадрат в горизонте, 100 ватт и SV2011 RDX трансивера. Какая антенна у вас? 2016, Сирио 2016, ESO работает 80 ватт, прием. Ну да, но у меня соточка. Ну 5 восьмых получается, вертикал у вас, да? Да-да, вертикал, 5 восьмых, прием. Я понял, не, у меня квадраты в горизонте квадрат. Да, редко такое бывает. Хорошо, спасибо большое за QSO. 7-3, до побачення на Кривой Рог. Да, Александр, также 73, но здравствуйте, лучшего желания. Пожалуйста, вы понимали Запорожье, прием? Василий, слышали станцию? Внимание всем дальним Запорожья. На частоте Запорожье, Украина, 11.39, 7, прием. Привет, Василий. Ну, я его нормально принимаю. Где-то 5.5, в пиках где-то до семерочки так. А так тоже чистенько работает аппарат. Внимание всем дальним далеким. Запорожье, 11.39. На частоте Запорожье, 11.39, Украина, 7, прием. Запорожье, 11.39, здесь Прикарпатье, Рыбка, Роман для вас, прием. Да-да, Прикарпатье, Рыбка, добрый день, файно чую, 5-9 с плюсами, Александр, Запорожье, QSL. Да, Саша, принимаю станцию, но немножко слабенько, шумно немножко на частоте, и слабенько трошка приймаю, Саша, а як, я думаю, что там вы меня лично принимаете, да? Звичайно, ліпше 5-9 з плюсами. 5-9 з плюсами, аж загибаєте те, що можна, так сказати, загибати. КСЛ? Да, Саша, ну я чесно кажу, я в шокі від такого проходження. Оце, що, я знаю завжди, що туди на схід якось у мене антенна більше, краще б'є, як то на прийом. Ні, ну на прийом вона теж нормально робить, тільки таке прохождення. Ну йде, якби по сонцю, Саша, розумієте, я вже замічаю оцих 2-3 роки останніх прийом. Ну, сейчас таке проходження. От дивіться, 5 минут назад я сработав з Кривим Рогом. Кривой Рог – це від нас 150 кілометрів. Представляєте, да? Тобто це дуже таке ближнє проходження. От Україна пішла, Прикарпаття, Донецьк був тут. Тобто такі близькі станції. КСЛ. Антенна у мене один квадрат в горизонті, от така апаратура і 100 ватт. А яку антенну ви використовуєте? Да, Саша, понял. Антенна півхвилі на крыше частного дома, настройка 28.0, резонанс там. Я на ній і десяточку беру, і CB канали, трансівер Galaxy, а усилитель саморобний, транзисторний, 4 транзистора, двухтактний, по журналу радіо за 2002 год. Значить, що там, 150 ватт на антенку в SSB і 100 в частотці в амплітуді, прийом. Да-да, у вас там ручка есть, чтобы позывной мой записать? Я сейчас видео пишу, вы в Ютубе себя посмотрите минут через 5, через 6. Ну, когда там будет интернет у вас, я сейчас записываю наше QSO. Запишите название канала, он как мой радиолюбительский позывной КВшный, UR3QQC. Записать запишите сейчас? А, примаете меня, Прикарпатье? 11.39, Саша, предлагаю 27.170, куча станций нарисовалася. Саша, 11.39, 27.170, QSY. Да, QSY, 27.170.
1139, тут? Тут, нормально приймаєте, так? Да, Сашок, а ну трошки возьми поближче мікрофончик, щоб може трошечки буде сильніше, щоб я тебе краще чув, то так іде, знаєш, Шумах, чуть-чуть вище Шума, туди-сюди прийом. Окей, я кажу, запишіть позивной, я зараз відео записую з QSO з вами, в YouTube подивитесь, у мене позивний, канал називається, як мой КВшний позивной, UR3QQC, United Romeo 3, Queen Queen Charlie, QSO. Я не знаю, чи ви мене тут чуєте зараз, бо тут у мене на FM так тотували кіловатом, що просто. Саша, а ну давайте, якщо можемо, 140, чуєте мене? Давайте, 140, 140. Запоріжжя, Саша, тут? Тут, приймаєте, тут лучше. Так, 1, 2, 3, 4, 5, тут 1, 2, 3, 11:39, Запорожье. Принимаете меня? Саша, а ну кажи, что вы там сказали, бо я так ничего не понял, по якому вали, то капец, прием. Я понял, что капец, да. Я сейчас видео записываю с нашим QSO, подивитесь себе в YouTube. У мене канал є в YouTube, називається UR3QQC, як мій позивний. United Romeo 3, Queen Queen Charlie. Тобто, минут через 10, через 20 буде ролик, QSL. Да, ні, Сашок, не записала, але ще раз орієнтуйся по моєму проходженню. Як в мене станція виходить дужче, так зразу давай, включайся, прийом. Окей, позивний записуйте. UR3, Ульяна Роман 3, Щука Щука Центр. United Romeo 3, Queen Queen Charlie. Канал називається United Romeo 3 Queen Queen Charlie. Мой канал називається United Romeo 3 Queen Queen Charlie. QSL? United Radio 3 Y Charlie, правильно? United Romeo 3 Queen Queen Charlie. Queen Queen Charlie. QQC. QSL? Quebec Charlie, так? Так. Оце називається мій канал, так. Тобто через 10 хвилин подивитесь, як вас чутно тут в Запоріжжі, QSL. Прийнято, Сашок, а куди це мені зайти? Подожди, я зрозумів, що це канал, тільки ж куди мені зайти ще разок? В YouTube зайдете і введете вот это UR3QQC. І подивитесь на мій канал, там буде цей ролик, QSL. Все, тепер розумів, Сашок, а тепер станція вийшла більш-менш нормально. От і то по моїй орієнтуєтесь, і моя дуже трошки краще вийти. Прохождення таке інтересне, то звалюється, то виходить, то вже на самах станції йдуть. 150 кілометрів, закрив рух. Да, ну вашу станцію чутно дуже файно, очень хорошо приймаю, поэтому дуже сильно не падає вона. От така от інформація, QSL. Так, зрозумів, Саньок, так, і що я ще хотів записати? Саша, по апаратурі, там, якщо можеш, продиктуй два рази, що тебе робив, усилитель, антенна і так далі. Так, антенна 1 квадрат, 1 квадрат в горизонті, 1 квадрат в горизонті, 100 ватт, 100 ватт мощність, амплифайер 100-ваттний і трансівер SV2011 RDX, QSL. Трансівер, Марочку, так, я записав. SV2011 RDX, і антенна 1 квадрат в горизонті. Антенна 1 квадрат в горизонті, і має мощність 100 Вт, QSL. Так, все чітко записав, все нормально. Бо я, по-моєму, чистовий журнал буду переписувати вечором. Знаєте, коли вже поміг буде багато і так далі. Сашок, дякую вам за Саша, у мене півхвилі антенна, ну я вам казав, мабуть, 150 Вт саморобний усилитель качає в верхній боковий, ну, USB і трансівер Galaxy, отака апаратура прийом. Да, ну, отлично, работает, принимаю вас я хорошо. В общем, дивіться відео минут через 10, через 20, подивитесь, як у вас було чутно, QSL. Добре, Саша, я подивлюся, тільки не знаю, чи зможу сьогодні, бо я такої змоги сьогодні ще немає, без сказати, YouTube зайти. Реконструкція проїсходить саме по комп'ютерах по цьому ділу. Так що я чуть-чуть попозже гляну, ну коли зможу, або піду до сина тоді, так? Да, а позивний, назовіть свій позивний, щоб я теж записав. Позивною у мене рибка, якщо для сім'ї каналу, Саша, рибка, слово риба. Армійський позивний з 82-го року. Це якщо такий позивний, а якщо такий, то
315 дивізіон Ліма Радіо 137. Це мій європейський позивний офіційний, на якому я працюю в Євроклубах. Прийом. Да-да, в Євроклубах я працюю 315 Sugar Delta 101. 315 Sugar Delta 101. КСЛ. Так, прийнято. Сейчас, секунду, пишу. Sugar Delta. І що там після Дельти? Sugar Delta 101. 101. 101. КСЛ. Так, ага, я понял. 315 дивізіон Sugar Delta 01. 101. 101. Sugar Delta SD. 101. КСЛ. Все принял. Саша, вопрос. А чей это радиоклуб? Sugar Delta – это французский клуб. Это же известный большой такой мощный радиоклуб французский. Sugar Delta, QSL SD. Разумею, Санек, все четко понял. А я в этом итальянском клубе. Ну, вы поняли, да? Ну, тут все знают, что Лима Радио – это Италия. Санек, а на КВ выходите? Ну, а как же ж не выходит? На 10 рублю, на 7. У меня ж позывной есть на УКВ. Вот, работаю везде. Принято, то, что у меня тоже вторая категория на КВ и УКВ туда. Вопрос, Саша, для этого, с Кривого Рога, 399, Сашка, телефон маєте? Ні, не маю, на жаль, не маю. Ну, тобто, ми ж не дуже спілкуємось, тому не маю. Та я вот подумав, що може в нього є ваш телефон, то я б собі записав на цей самий прийом. Если что, вы ж канал подивитесь, а там можно комменты писать, комментарии. Напишите комментарии, я вам потом в личке напишу телефон, если что, QSL. Все, все зрозумів, шикарно зрозумів, це гарно, вже станція трошки виходить. Хорошо, Сашок, дуже дякую за зустріч, за QSO. Найкращі побажання з Прикарпаття на Запоріжжя для Олександра з позивним 1139, а від Романа з позивним Рибка. З Прикарпаття з Івано-Франківська. Благополуччя тобі і твоїй сім'ї, здоров'я і все самого найкращого. І дякую за КСЛ. 7-3 на Запоріжжя. Пока-пока. Да-да, здоров'я вашій родині. 7-3 на Західну Україну. І до побачення. Все найкращого з Запоріжжя. Все, дякую, Саша. Ну, зараз сам це шикарно на п'ятерочку виходить вже огонь. Я і на Шумах приймаю, але вже, знаєш, під вечір трохи вуха вже устають. Дякую, Сашок. Все найкращого. Пока-пока. Да, 7-3, до побачення, все найкраще. А хто на частоті? Здесь Ульян. Ой, здесь 11.39, Запорожжя, Україна, всім прийом. Запоріжжя, Кузьмак, Карпати. Так, Карпати, хто ще раз? 11.39, у нас позивний, це Ковпак. Ковпак. Оператор Володимир, Прикарпаття, на приймання. Да-да, Ковпак, Володимир, тут 11.39, Запоріжжя, Олександр. Ну, десь 5-5-5-6 приймаю в Запоріжжі, QSL. Так, пане Олександр, все прийнято. Ну, гучна станція 9, точно, просто ступенький метр. 15, вас вигідна по дорозі і розвитку в сторону, на приймання. Да-да, прийнято. Ну тут антенна 1 квадрат в горизонті, 1 квадрат десь біля 100 Вт міцності і мощності. І трансивер наш український SV2011RDX. Отака от апаратура, QSL. Так, прийнято, прийнято. Гарно читаю, зрозумів, що ви працювали з сусідом, ну, недалеким, з Романом Рибком, от, путю в Весту і думаю, підійду. На КВ я теж працюю на СВ 2013, ось, п'ята версія, на приймання. Да-да, ну, нравится мне трансивер этот, я брал его, потому что тут есть УКВ, то есть я чаще все-таки на УКВ работаю, чем на КВ, так что интересно было. Кстати, якщо ви чули, канал мій називається UR3QQC, я продовжую записувати відео, так що якщо хочете подивитись відео, ви на ньому теж будете, QSL. Так, пане Олександр, все прийнято, гарно, дякую, обов'язково передивлюся. Ну що ж, не буду триматися, що тупо на дано цієї станції, котрі хочуть з вами спрацювати. Найкращі побажання вам, 73 із Прикарпаття. Так, так, дякую велике за QSO. 7-3, до побачення на Західній Україні, на Прикарпатті, Запоріжжя. До побачення, 7-3. Всього найкращого. Прикарпаття. Так, хто-то є ще на частоті? Здесь Запорожжя, Україна, 11.39. Ось таке необычне прохождення. Шикарне.
всем дальним здесь Запорожье. Запорожье 11:39, Украина. Всем прием. Внимание всем дальним далеким, Запорожье 11:39. 11:39, Запорожье, Украина, всем привет. Для всех дальних далеких, Запорожье 11:39, Украина, всем привет. Всем дальним-дальним, Запорожье, Запорожье, Украина, 11:39, всем прием. Вот такое вот прохождение, шикарное. Всем дальним-дальним, Запорожье, Запорожье, Украина, 11:39, всем прием. Внимание всем дальним, зовет и приглашает Запорожье, 11:39, для всех на приеме. Так, Запорожье, да? Запорожье, да, Запорожье. Так, а кто Запорожье звал? Еще раз, Запорожье 11:39, кто зовет? Запорожье 11:39, гроза Чернигов, гроза Чернигов, гроза Чернигов. А, Чернигов, Чернигов, гроза. Сейчас шикарное прохождение ближнее. Я сработал с Кривым Рогом, с Прикарпаттем. Вот сейчас теперь Чернигов идет. В общем, 5-5-5-6, Запорожье, Александр, КСЛ. Привет, Александр, чудесно слышу, 5-7-5-8, 5-7-5-8. Да-да, Николай, принято. По аппаратурке у меня антенна 1 квадрат в горизонте, 100 ватт на выходе, СВ-шка 2011 RDX. Вот такая вот трансивер такой. Что за антенна у вас и какая мощность? Мощность где-то порядка 20 ватт, СВ-2011, и антенна треугольник, прием. Ну так вы красавчик, у вас такая же станция, как у меня, и практически антенна такая же. В общем, работает все отлично. Прохождение жиру изумительное, очень редкое, такое интересное. Хорошо, на Чернигов вам всего доброго, 7-3 из Запорожья. И питань не буде, 7-3, до побачення. До побачення, всего доброго, будьте здорові, гарної погоди вам. Сейчас у нас 30, господи, на сонці 39 градусів, сонце, прийом. Ну у нас теж сонце шмалить страшне, ну тобто це таке, це ад, я не знаю. Це, конечно, літо, але таке літо, ну, щоб воно таке не було. Вот. Вроде должен был дождик быть, но вроде как бы и нет этого дождика. Вот такая вот информация по погоде. Хорошо, питань не буде, і 7-3, до побачення, все найкраще. Все найкраще, дуже чудово зв'язок. Я ніколи не думав, що Запорожжя з'явився в цьому діапазоні. Дуже гарно чуєш. Всього доброго, гарного дня. Да-да, это как раз очень редкие такие моменты, что такое ближняя трасса. Окей, 7-3, до побачення. Внимание всем дальним далеким, Запорожье 11:39, Украина, всем прием. Сейчас попробуем на десяточку глянуть. 7 здесь Ульяна, Роман 3, Щука, Щука центр, всем прием. На частоте Ульяна, Роман 3, Щука, Щука центр, на приеме. Всем на 10, Ульяна, Роман 3, Щука, Щука центральный. Так, ну я рад, я задокументировал такое редкое прохождение. Вот, и очень этому рад, потому что действительно, это большая редкость, когда такие прохождения бывают. Вот. Так что всем спасибо, кто смотрел ролик. Передаю привет друзьям Західної України, из Украины. Спасибо, что помогли провести это QSO.
Вот, и, в общем, ставьте лайки, дизлайки, кому нравится или не нравится, подписывайтесь. Вот, и всего наикращего, всем привет, до свидания.